На базі Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету пройшли змагання обласної спартакіади із міні-футболу між командами вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Івано-Франківської області. В обласній спартакіаді серед команд юнаків і дівчат з футзалу вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації взяли участь команди таких коледжів, як технології бізнесу, медичний, аграрний, електронних приладів, Надвірнянський коледж Національного транспортного університету та медичне училище. Прапор спартакіади підняли чемпіонка України по футболу, перша ліга, студентка Надвірнянського коледжу Марта Чернета і учасниця збірної України до 17 років, учасниця чемпіонату Європи в Австрії, студентка Надвірнянського коледжу Тетяна Барановська. До учасників спартакіади з вітальним словом звернувся директор Надвірнянського коледжу Ростислав Нагорний. Велика користь для вас, це велика радість для нас, для ваших батьків. І я вас вітаю з тим, що ви сьогодні маєте честь захищати свої знамена, знамена своїх навчальних закладів, захищати честь кожного навчального закладу. Будьте уважні одне до одного, будьте спортивно злі, але по-людяному добрі. Хвилиною мовчання усі присутні пом'янули світлу пам'ять загиблого у бою під час АТО на Східній Україні колишнього випускника Надвірнянського коледжу Павла Ільчука. Учасники обласної спартакіади по міні-футболу до високих результатів заохотили виступи Івани Левицької та Єлизавети Малаєнко. Високу оцінку змаганням такого рівня дав начальник відділу комітету фізкультури і спорту Міністерства освіти України Іван Продан. Колективи дуже працюють прекрасно, діти підготовлені до проведення таких даних заходів. Жалко, що всеукраїнських заходів у нас вже десь років 10-15 не було, щоб ми показали свої результати. Но результати у нас є у оглядах конкурсах. Дуже високі результати. На протязі 10 років Коломийський політехнічний коледж став в огляді конкурсів всеукраїнських, став 4 рази переможцем і призером. Надвірнянський коледж автомобільного транспорту став 2 рази. Так що тут у нас успіхи прекрасні.